Привіт-привіт, з вами Стася і українському контентові бути. Так, в мене будуть тепер частіше виходити відео з українською озвучкою, тому що, ну, я-то з України, і потрібно показати всьому світові, що українських митців і, та взагалі, музикантів, акторів, що нас дуже багато, і ми дуже талановиті. Тому давайте будемо якось трошки підтримувати український контент. Я чекатиму від вас підписку, вподобайку, також коментар. А ще можете переходити за посиланням в мій інстаграм. Там я все-таки з'являюся частіше і виставляю якісь типу процеси скетчів чи тому подібне. Наприклад, так як цю дівчину, яку я зараз малюю. Я спочатку намалювала скетчі ручкою в блокноті, поки дивилася якийсь там серіал. І я це виставила в інстаграмі, тобто люди там знали, що щось скоро буде. Але я трошки затрималася, тому що я не знаю, чи то в мене не було настрою, чи то це Різдво і так далі, оці всі свята трошки вплинули на мене, тому що в цьому році я святкую це все сама. Ну, нічого. Так, з приводу того, що мої відео не дуже часто виходять останнім часом, і, напевно, на протязі наступного місяця це також буде не дуже часто, тому що мені потрібно готуватися до екзамену, але я обіцяю, що буду старатися кожного тижня виставляти якесь нове відео і також інстаграм-пост з новою ілюстрацією. А ще в мене є TikTok, тому всі посилання я залишу в описі під цим відео. В принципі, в мене більше немає чого сказати. Я надіюся, що у вас все добре. Залишайтеся здоровими, ми обов'язково переможемо. І давайте підтримувати український контент. Тепер я, напевно, трішки помовчу, а ви можете прослідкувати за процесом створення такої милої дівчинки, якщо вона мила. Ні, вона мила. Мені здається, вона дійсно мила, тому і чекайте наступних, тому що це не один єдиний її образ. Скоро буде ще, тому чекайте, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео.